чергова поїздка. Вітаю на моєму каналі. Чергова поїздка. Їдемо по такій глухомані, що капець. Що інтернету нема, телефон не працює. Їдемо за інструментом. Купив дуже хороший інструмент. Коротше, джекпот. Потім покажу. Ну що, їдемо далі. Поля, ферми. Коротше, тільки що одного фермера бачив. Два рейндж-ровера стоять, блін, на подвір'ї. Хатка така, ізбушка на курих ножках невелика, але поля, блін, просто капець, скільки багато. Я не знаю, що він там вирощує. Ну, видно, серйозно він бабулет піднімає. От. Яйця курячі продають, написи. От. Ну, от така глибинка в Нью-Джерсі. Поля, поля, поля. Глухо, глухо, глухо. Інтернету нема. Так. Заїжджаємо на платну дорогу. Платна дорога називається Турнпайк. Нью-Джерсі Турнпайк, який переходить у Філадельфію. Так. Тримаємося правого боку. На розвилці тримайтеся правого боку. Навігатор каже, що на розвилці треба направо. Ну, я і без того знаю. Рухайтесь прямо. Коротше, йде містечко, називається Брістоль, це під Філадельфією. От. Так, платний. Ну, так, так, тут. Коротше, тут платний є. Оплата дороги. Проїжджаємо. У нас Easy Pass автоматично проплатило. І все, їдемо. Це останній екзит перед Пенсильванією, штатом Пенсильванії. Це вже другий штат. Виїжджаємо з штату Нью-Джерсі. Милі до нашого екзита. Зараз буде міст. Міст теж платний. Далі піде платна дорога. Пенсильванія Турнпайк. Так. Трошки приховаємо телефон. Тут можуть копи стояти. Нема. Ну і файно. Поїхали далі. Переїжджати річку за дві милі. Делавер. Поверніть праворуч на з'їзд. Річка Делавер, яка розділяє штат Нью-Джерсі і Пенсильванію. Міст не такий дорогий, як Нью-Йоркські мости. Він порівняно копійчений. Хоча є один маневр, як можна об'їхати. Просто я не мав часу, і мене трошки треба було дуже великий гак робити. От. Можна об'їхати, не платити ніфіга, щоб заїхати в Пенсильванію. Економія, я знаю, там $2-3. Може на бензин піде. Саме. Все. Переїхали річку, не було видно річки. Добре, далі буду знімати. Ось і Філа. Проїжджаємо. Самий трафік Філадельфії. Вечір. Коротше, остання зупинка.
після цього на домів валю найшвидшою дорогою, платною, неплатною, пофіга. Головне, щоб поскорше. Фу, замучився збирати. Но останній був взагалі урожайний. Купив нутроміри японський в коробці дерев'яній. Купив 2 мікрометра, купив стойку Крафтсман американську магнітну. І нутроміри теж, по-моєму, Крафтсман американські хороші. От, і китайські, що вони деякі вже починають здавати, так що треба, треба. Все, буду далі знімати. Потім зніму все в день, коли вже все буде видно, покажу, що я придбав. Коротше, погнав мене навігатор через центр. Центр філи. Може, буде видно? Да. Що хочу похвалитися придбанням новим. Коротше, ось такі тисочки. Вони, хоча дуже виглядають страшно, але вони просто зацофані грязю, болотом, шміром, коротше, всякою гадостю і нутелою, само собою. Коротше, станочні тисочки, які можна раз, можна зробити ось так. Раз. І поміняли кут. Я не впевнений, але я думаю, що тут десь навіть є градуїровка. От назва. Pound Green. От. Має градуїровка бути у та підйому. Або тут, або на самих цих армах, цих фіксаторах має бути. І крім того, ще можна розвернути навколо осі. Класна дуже штука. Ну, як ціна металолому. Все, наразі дякую. Дякую за увагу. До нових зустрічей. От результат нашої покупки. Купив нутроміри. Купив нутроміри телескопічні, мікрометри і оці насадки на мікрометрів. Це все і стойку. Це все одного чувака. Другого чувака я купив фрезу, цільняк, карбід цільняк. Купив оцей нутромір. Ну це взагалі жесть. І ще одного чувака купив. Оцей мітутою. Точність 1 мікрон вимірювання. Плюс тиски, плюс упор для фрезерного станка. Коротше, ціна питання отого всього коштувала би тільки один отой нутромір. Швейцарський. От. Там взагалі. Коротше, точність одна поділка 12,5 мікрон або 5/10, якщо видно, 5/10 дюйма. От. Притискаєте, вставляєте, притискаєте. І стрілка пішла. Да? Коротше, одна поділка, це є 5/10 мікрона, дюйма, то це виходить 12,5 мікрон. Дуже висока точність. Від 375 дюйма до 6 дюймів. Там є різні насадки. Коротше, комплект, взагалі бомба. Все. От така в мене вийшлося. Плюс ті тиски, які ви бачили.
Отака в мене вийшла поїздочка. Супер.